Вітаю вас, друзі! Почнемо сьогодні із новин про стабільність. На так званій Росії триває потоп. Ззаді мене їде міністр МЧС. Зараз попаде в відео. Міністр МЧС Росії. І якщо раніше тонуло тільки місто Орск разом із орчанами, то тепер іще почало тонути місто Оренбург, обласний центр. Да, уже можете не спрашивать, затонула моя дача, не затонула, посмотри. Уже точно всі затонули. І хоча ми із вами не причетні до цих подій, принаймні поки що, усе одно це дуже приємно спостерігати. Скажи мені, от цей ужас з затопленням, це коли-небудь вже закінчиться взагалі? Як звичайно надовго такі кошмарні катаклізми природні? Усі оці катаклізми на так званій Росії триватимуть, поки не буде досягнуто цілей катаклізмів. А хто стоїть за ними, вже давно відомо. І фамілії звісні. Байден, Нуланд, Блінкен, Саліван, Зеленський, Єрмак, Злачевський, Буданов. Але сьогодні ми із вами будемо говорити про інше. Ми поговоримо про те, як Сполучені Штати Америки захищають російські нафтопереробні заводи, і про те, як росіяни звинувачують Сполучені Штати у подіях у Крокусі. І це тільки верхушка ОПГ. Крокус Сіті. Тільки от спершу ви маєте перевірити, чи ви вже підписані на мій канал. Якщо раптом ні, виправляйте це і підписуйтесь. І ще тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. Почнемо із подій у Крокус Сіті Холі. Росіяни учора звинуватили у цьому американців. Тих самих, які росіян попереджали про підготовку до атаки бойовиків ІДІЛ. Росіяни вирішили цього разу не бути дріб'язковими і звинуватили компанію сина Байдена у тому, що начебто саме вона оплачувала таджиків. Ну як же так? Бурісма Холдинг фінансує нашого ворога на Україні. Ну от вопрос зараз закрит. Це дуже хорошо. Звісно, окрім заяви, росіяни більше нічого не продемонстрували, але їм це насправді і не потрібно. У Білому домі вже відреагували на ці звинувачення, і містер глибока занепокоєність і ескалація Саліван сказав, що це нісенітниця. Насправді, Сполучені Штати Америки попереджали так звану Росію завчасно, що ІДІЛ готує теракти. Але які це можуть бути нісенітниці? Очевидно, що росіяни, як завжди, кажуть правду, правду і нічого крім прав. Таджики мали отримати рублі від компанії Байдена, їм треба було просто приїхати у Київ. Якщо нам сообщили, що ми їхали на Україну, Київ, і там нічого... Російські пропагандисти оперативно почали відпрацьовувати повісточку і одразу стали погрожувати як Сполученим Штатам Америки, так і Байдену. А ми займаємося вами. Вам займають силові органи. Ой, як прилетить скоро. Ждіть. Ваші пулі вже летять. Але одночасно, хоча у всьому винна, звісно, Україна і ще, як з'ясувалося, син Байдена, росіяни продовжують демонструвати таджикофобію. Цього разу вони почали боротися проти шаурми. Тут написано «все, що хочеш шаурму». Ну, тобто, треба починати вичищати наше общество від криміналу. К чому це приводить? Ми в Крокус Сіті Холі побачили зараз. Таким чином коло підозрюваних розширюється. Це тепер не тільки Україна, не тільки син Байдена, а іще і шаурма вбивала росіян. Ну і ще іслам. Релігіозно чужие. Это является проблемой? Еще какой? Еще какой? І то, що це є проблемою, да, ми побачили в Крокусі. Я думаю, тема мігрантів у так званій Росії – це вигадана проблема. Винна у всьому Україна, син Байдена, а мігранти жодної проблеми для так званої Росії не становлять. А оце, до речі, кадри за сьогодні із боліт. Аллаху акбар. Хто сказав, що це мігрант? Але давайте по суті. Вочевидь, росіяни не зовсім просто так сиплять оці звинувачення для того, щоб просто зняти підозри із Владіміра Путіна, який не реагував на інформацію про підготовку теракта. Ймовірно, зараз росіяни готують інформаційне підґрунтя для своїх подальших атак, і, можливо, серед цілей у них є голова Служби безпеки України Василь Малюк. І також признання українських спецслужб
терористическими организациями. Ненавидіти малюка у росіян є дуже багато причин, але я би особливо виокремив оці – нафтопереробні заводи. За останні кілька місяців Сили безпеки та оборони України і, зокрема, Служба безпеки України створили росіянам дуже серйозні проблеми, атакуючи дронами великого радіусу дії російські НПЗ. Уражено вже значну частину із них. Ми вже на 12% мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі з 1 березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину. На сьогодні ці показники вже більші, тому що після заяви Малюка було іще декілька атак на російські НПЗ. І зараз росіяни намагаються імпортувати бензин із Білорусі і просять про допомогу Казахстан. Росія попросила у Казахстана бензин на случай дефіциту із українських атак. І ось отут раптово на захист російських НПЗ стають американці. Спершу медіа повідомляли, що Саліван просив Україну не атакувати російські НПЗ, але ця заява була не публічною. Потім публічно Блінкен заявив, що Сполучені Штати Америки не підтримують українські удари по території так званої Росії. At the same time, we have neither supported nor enabled strikes by Ukraine outside. Оце заявив той самий Блінкен, якого росіяни пропонують ліквідувати ракетним ударом. Блінкен, знаходься в Києві. Рядом з нацистом і терористом. Чому не нанести удар кинджалом по місту нахождення цього терористичного отребі, уничтожити їх двох подонків? Одразу видно реакцію супердержави. Але насправді Україна тут ні до чого. Ми не атакували російські НПЗ. Це усе, як відомо, Казахстан. Тобто, залишається два варіанти. Либо з нашої сторони, либо з западної сторони. Є ще у нас республіки Середньої Азії, які вполне можливо. Казахи, наглядівшись на Україну, сильно бздять, що вони слідуючі. Просто бздять. Ну, вони будуть слідуючі. Але американці, які дуже люблять вірити росіянам, чомусь цього разу не повірили. І вже вчора міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін публічно підтвердив, що Сполучені Штати Америки закликають Україну не атакувати російські НПЗ. Атаки можуть мати наслідки для глобальної енергетичної ситуації. Україні краще бити по тактичних і оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточний бій, сказав глава Пентагону. Ну, по-перше, ми глибоко стурбовані і занепокоєні занепокоєннями наших американських партнерів. А по-друге, російські НПЗ, російська нафта прямо впливають на бойові дії. Хочу підкреслити, що саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджету. Насправді, побоювання Остіна пов'язані не із тим, що буде якась загроза світовій енергетичній безпеці, а із тим, що у Сполучених Штатах Америки через це можуть зрости ціни на бензин. Удари по НПЗ призводять до зростання попиту на ринку, а це у свою чергу призводить до зростання цін на нафтопродукти, і це дуже лякає Байдена перед виборами. Але ви, друзі, оцініть, який цинізм є у заяві Остіна. Стіна, американці нам не надають збройної допомоги, і при тому вони ще просять нас не використовувати нашу власну зброю для ударів по території ворога. Тобто вони і так нам майже не допомагають, а тут іще й хочуть нам перешкоджати у реалізації наших власних збройних можливостей для ударів по важливих об'єктах супротивника. Я особисто вважаю так, якщо американці нам усе ж таки почнуть надавати збройну допомогу і у серйозних обсягах, то тоді ми можемо подумати про те, щоб не атакувати нашими власними дронами російські НПЗ. Але треба буде іще багато погоджень, багато обговорень, і взагалі у нас є проблема кордонів, її треба спершу вирішити. Та уся оця ситуація показує чітко, що, здається, не тільки росіяни зважають лише на силу. Ці люди розуміють тільки одне, коли вони розуміють, що є потужна відповідь. Тому я вважаю, що навпаки, наші західні партнери повинні підтримувати українські відповіді.
Я думаю, поки американці не надають нам допомогу, ми повинні і далі атакувати російські НПЗ, та і не тільки їх. Ну а щодо допомоги, поки що жодних змін. Ще перед великодньою перервою спікер Джонсон пообіцяв, що перейде до розгляду питання допомоги Україні одразу після повернення. Майк Джонсон, як завжди, обіцяв, але потім він подумав, що варто пообіцяти іще щось, а потім з'ясувалося, що треба більше часу. Водночас спікер відмовляється станом на зараз виносити на голосування законопроект по допомозі Україні, який вже пройшов голосування у Сенаті. Я гадаю, скоріше американці проголосують за те, щоби надати росіянам системи Петріот, аби захистити НПЗ. Він наполягає на альтернативному варіанті, який би надавав допомогу Україні у борг. Я особисто, друзі, вже нічому не здивуюся. І хоча так, без американської допомоги, вочевидь, нашому війську набагато складніше. Без американської допомоги у нас є також проблеми із системами протиповітряної оборони. Усе одно росіяни не змогли досягти того результату, на який вони розраховували, коли американці продовжували не давати нам допомогу. І передусім це тому, що ми почали розвивати власні бойові спроможності, які, звісно, не замінять американську допомогу, але які рятують дуже багато життів, і через які росіянам складно наступати. Мені кажуть, треба срочно йти вперед. Говорю, ребят, давайте спочатку чітко виробимо боротьбу з усіма дронами, тому що йти вперед під ударами, ну, це якби от... Буде русарез. І поки американці демонструють свою тотальну неспроможність, від вас надійшов черговий дроновий пакет допомоги для українського війська. І ще кілька підрозділів отримали загалом 300 FPV. 90 окремий аеромобільний батальйон імені Героя України, старшого лейтенанта Івана Зубкова, FPV-підрозділ «Апачі», висловлює подяку спільноті Стагненка за передачу 100 FPV-дронів для нашого підрозділу. Дякуємо кожному, хто донатить і збирає на поточну банку. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо спільноті Сергія Стерненка і Сергію Стерненку за допомогу в знищенні Русі. 100 прекрасних русарізів приїхали на Харківський напрямок. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів, і тільки разом ми можемо наблизити перемогу над нашим ворогом. Слава Україні! Вітаю, друзі! Ми, бійці 101-ї бригади 70-го батальйону ТРО, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони. Вони допоможуть нам зробити життя ворогів яскравішим і трохи коротшим. Тож ви, друзі, не будьте як Саліван, допомагайте здійснюватись ескалації. Не будьте як Байден, не бійтеся власної тіні. Не будьте як Майк Джонсон і допомагайте силам оборони України.